пропонуємо поговорити про підтриманий депутатами Верховної Ради у першому читанні законопроект про військову поліцію. Пані Оксано, загалом, яку роботу над документом потрібно ще провести до другого читання? Могли би ви нам окреслити? І, в принципі, що це за ініціатива? Ми розуміємо, що швидше за все, що є проблеми дисциплінарного характеру тощо, які намагаються вирішити шляхом створення поліції саме в частині Збройних сил України. Можливо, є якісь питання до діючої служби ВСП, яка сьогодні, власне, і працює з військовими і намагається виконувати ті обов'язки. Якщо говорити, власне, багато розмовляла з працівниками ВСП, які там є, з хлопцями, які працюють зараз і є в ротації за Покровськом, тобто які в них є моменти, все ж таки я переконана, що ми могли б удосконалити нашу службу ВСП для того, щоб вона мала більше ширші повноваження. Власне, з тих питань, які вона не може сьогодні врегулювати. Ну, наприклад, якщо військовослужбовець порушує певні правила, то все, що вони можуть, вони на якийсь час просто його з ним спілкуються і відправляють назад у військову частину до командира. Тепер між першим і другим читанням, коли ми маємо цей законопроект, нам треба над ним дуже серйозно попрацювати, тому що ще один орган, як поліція, він теж не матиме результату. І це не вбачається орган, який каральний. І без взагалі принципу військової юстиції, сама по собі військова поліція не буде мати жодного, як на мою точку зору, ефекту. Тому що, коли ми говоримо про порушення або навпаки про відстоювання прав військових, то нам потрібно говорити і про те, що нам потрібна військова ефективна юстиція, військові суди, де б мали право ми владнювати ті питання, які сьогодні не можемо владнати в наших звичайних цивільних судах щодо військовослужбовців, оскільки судді не знають усіх тонкощів військових статутів тощо. Тому я вважаю, що зараз ми готуємо ці правки, я особисто теж, саме на пропозиціях діючих працівників ВСП і військовослужбовців, які хочуть бачити цю структуру як помічну за стандартами НАТО обов'язково, а не якийсь орган певного карального характеру. А багато ваших колег також вносять правки до цього документу? Я знаю, що багато. Ви знаєте, що ми навіть подовжили термін подання правок, тому що питань було дуже багато. Взагалі, ви знаєте, що цей законопроект спочатку не включали в порядок денний, тому що він дуже сирий і він не відповідає тим реаліям, які є сьогодні. І ми говорили, давайте говорити про пакетні рішення. Друге, його не дивився комітет нацбезпеки, що теж не зовсім правильно, бо вони найбільше теж опікуються військовослужбовцями. Я все ж таки переконана із тих розмов, які я мала особисто з двома сторонами, і з військовослужбовцями, і з ВСП, все ж таки ми маємо серйозно попрацювати над цим законопроектом, якщо ми хочемо хоч щось отримати схожий орган, який буде діяти за стандартами НАТО. А ми з вами маємо, власне, до цього і прагнути.